Для нас це повсякденна робота, для нас це звільнення України. Танкісти 117-ї механізованої бригади б'ють русню на запорізькому напрямку. Працюють на польському ПТ-91 «Тварді». Він важить майже 50 тонн, але по полю ми на ньому їздимо близько 60 км в час. Фактично, це той самий Т-72, але модернізований. Зокрема, танк має більш потужний двигун. В нього трошки захист кращий і можливості прицільного вогню теж кращі. Кумулятивний захист від FPV-шок, від турів, він набагато кращий. Серед переваг танка і система наведення. Далекобіг хорошо працює, є системи, що, допустимо, на тебе ось наводиться, ну, хтось лазером, ось 4 штучки, і він сам автоматично вибирає собі цель. Танк може нищити особовий склад та техніку орків на відстані до 12 кілометрів. На наведення, кажуть хлопці, лічені секунди. Дають координати нам. Я їх увожу, буквально не забагато часу времені, вже в руді як рука набита. Ну, секунд 3-5 і ждемо готовності, постріл. Працюють бійці вдень та вночі. Стріляють як із закритих, так і відкритих вогневих позицій. На ходу важче цілитись. І просто не чекаю, що тебе жде, а там от, в той посадці, хто там тебе жде, і в будь-який момент же ж можеш попасти ж в засідку. Навідник танка Євген каже, на рахунку екіпажу багато знищених цілей. Не до вподоби, мені передавлюється свою, навіть сказати, роботу. Ну, коли руки мною летять в різні сторони, я думаю, це не дуже кожному подобається. Перед кожним виїздом хлопці ретельно готують позиції для роботи танка. Цими руками, з хлопцями, з побратимами. Під нашу міні-машину. За підготовку машини відповідає механік-водій пан Юрій. Все, системи, масла, солярка, все, що було на місці. У нас машини постійно на готовності. Бо це бойові машини, і в будь-який час можуть дати команду виїжджати. Незалежно, чи ніч, чи ранок, чи вечір. Відповідає пан Юрій і за життя побратимів на бойовому. Виїхати в бой і вернути хлопців живих і самому остатися живим. Спочатку страшно, коли рушаєш танком вже. Хлопці починають до бойового готуватися, закриваються люком, страх пропадає. У війську пан Юрій з 92-го року. Каже, працював на радянських Т-64. Польський танк – один з найбільш потужних та гучних на фронті. Хлопці працюють на запорізькому напрямку. Пройшли запеклі бої під селом Роботине. Нас обстрілювали тоді. Я би не вертольоти, може б і там і усталися. Але вертольоти прилетіли, нас захистили, от так не виїхали. Після того бою пану Юрію довелось буксувати підбитий танк по мінному полю. Вже до середини доїхав, а назад дороги вже нема. Вже якщо ззаді в тебе машина на тросах, ти вже не повернеш назад. Виходу нема, тільки вперед. Швидкість снаряду ПТ-91 «Тварді» – 1600 метрів за секунду. Для окупантів це швидка та неминуча смерть, кажуть бійці.